Зима цьогоріч прийшла в прямому сенсі цього слова за календарем. В ніч з 1 на 2 грудня практично у всіх низинних районах Закарпаття вдарив перший мороз і випав перший сніг. Така зима найбільш до вподоби дітлахам. Малеча вже думає про сани, ковзани та інші зимові розваги. Дорослі ж по-іншому сприймають погіршення погодних умов. Настрій? Дуже новорічний. Очікую погоду таку, так як тепер. Почекайте, я розкажу. Такий так, як тепер, новорічну, із снігом, а не без. Щоб не було такої слякоті, нехай люди трошки поменше газ втратили. Зараз цього буде дуже велика слякоть, по ній ходити не дуже зручно. А взагалі радує, погода дуже радує. Я думаю, що зима буде така, як останні минулі роки, не дуже холодна і не дуже тепла. Може буде радувати, може снігом, може морозом. Синоптики кажуть, Закарпаття зараз на перехресті двох антициклонів, що і вплинуло на погіршення погодних умов. Снігопад, який триватиме сьогодні до орієнтовно 4-5 години за київським часом. Тобто 16-17 година вже має припинятися сніг по області. Уночі у нас по території Закарпатської області ще будуть знову ж таки очікуватися снігопади. Морози протягом тижня у низинних районах Закарпаття будуть уночі від -3 до -8 градусів. На високогір'ї до 12 градусів нижче нуля. У день від 0 до 3-5 градусів тепла, а у горах – до -2-3 градусів. У зв'язку з погіршенням цих погодних умов по території області на дорогах нашої області очікується ожеледиця. Вона вже зараз почала формуватися і вона зберігатиметься ще сьогодні, як мінімум завтра та післязавтра. Адже температури повітря низькі, опади випали у вигляді снігу, подекуди мокрого снігу, тому сформувався накат на дорогах і відповідно це призвело до формування ожеледиці. Пориви вітру, як на таких на цей період часу, ми не бачимо, тобто немає різкої зміни барічного поля, і тому вітер має бути спокійний. З інших небезпечних явищ ще може формуватися слабке налипання мокрого снігу і складні відкладення на високогір'ї області. Загальний прогноз для Закарпаття на грудень. Середньомісячна температура 0,4 градуси нижче нуля. Можливі коливання температури мінімальної у середньому 21-37 градусів морозу, а максимальної до 18 градусів тепла. Середньомісячна норма опадів очікується у гірських районах краю від 68 до 174 міліметрів.